Даринко, ти знаєш, багато хто, та власне і ми так само сміємося з окупантів, говоримо, що вони тупі, недолугі. Але насправді вони не тупі. Ого, а що це так? Чого це? Ну, от, до прикладу, ми придумали морські дрони, і вони придумали аналоговнітні морські дрони. Щоправда, я так розумію, є певний нюанс. Є певний нюанс. Ну, от про нього і розкажемо впродовж цієї години. Це проєкт «Вікенд». Ми починаємо. Падали стіни, не витримувало залізо та бетон. Але вони були незламні. Майже 8 місяців кіборги тримали оборону Донецького литовища. Сьогодні вшановуємо подвиг героїв, ім'я яких навіки закарбувала історія. Це була одна з найбільш важких і принципових битв для України. Це була битва, в якій сучасні українці віднайшли в собі нашу одвічну міцність. Подвиг українських воїнів продемонстрував усьому світові відвагу, мужність та незламність українців. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у День пам'яті захисників Донецького аеропорту вшанував пам'ять полеглих героїв і подякував кожному, хто тримав оборону. І, власне, крім кіборгів, ми так само відзначаємо ще одну дату, дуже важливу для всіх українців. 20 січня Україна відзначає День Криму. Цього дня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум щодо відновлення Автономної Республіки. Тоді більшість, 94% виборців, проголосували за автономію. У лютому 2014 року Росія грубо порушила міжнародне право, незаконно окупувавши півострів. Як змінила окупація життя кримчан, дивіться далі. Thank you.
Із Днем Криму привітала і Служба безпеки України. В СБУ пообіцяли неодмінно повернути додому рідний півострів. І недвозначно натякнули окупантам. Ми там завжди були, завжди є і завжди будемо. Ну, власне, хто ми такі, щоб не погоджуватись зі Службою безпеки України? Тим паче, що це думка всіх українців. Так. Настя, скажи мені, будь ласка, ти була в Криму колись? Бо мені, на жаль, не була. Я от чекаю деокупації, щоб поїхати і подивитись на всю цю красу власними очима. Я була там неодноразово, була в різні пори року і влітку, коли був туристичний сезон, і восени мені пощастило бути в Лівадії, в Ялті. І я тобі просто не можу передати, наскільки це неймовірні краєвиди, коли ти їдеш з однієї сторони море, з іншої сторони гори, але вже так доволі прохолодно, легкий туман, ці зелені, вічно зелені дерева. Це просто щось неймовірне по красі. І я дуже хочу, я дуже мрію теж так само після того, як ми повернемо собі Крим, як ми переможемо приїхати на півострів, бо у 2014 році я дуже хотіла, ще до окупації, я дуже хотіла поїхати на мис Фіолент, я там жодного разу не була, але ну, будемо сподіватися, що скоро моя, принаймні, мрія здійсниться. Знаєш, я от тільки, ну, я ж кажу, не мала змоги поїхати, мала змогу тільки дивитись фотографії чи відео з Криму, наскільки там красиво. І знаєш, я щоразу задумувалась про те, ну, от ми, українці, завжди кудись, ну, там, до повномасштабної війни ми хотіли кудись поїхати, щось красиво подивитись, там, Туреччина, Болгарія, різні, Греція, різні країни, так? Але наскільки ж гарно в нас? Звичайно. В нашому Криму, в нашій Одесі. Наскільки в нас красива країна, яку, на жаль, поки що поплюжать окупанти і агресори. Так, і це не дуже шкода. Я тобі скажу, я з тобою повністю згодна з приводу краси, бо я, наприклад, була і в Карпатах, і в горах Криму. І якщо порівнювати, наприклад, ці гори, то Карпати, вони, ну, як на мене, вони дихають. А кримські гори, вони відчуваються, ну чомусь, це виключно мої відчуття, вони мені здавалися більш старшими такими. Знаєш, як ніби Карпати – це такий молодий чоловік, якщо так можна порівняти, а кримські гори, можливо, за рахунок того, що там багато скель, багато таких каміння, власне, видно, то вони такі більш древні, мені здавалося, більш древніми. І там дуже багато легенд, дуже багато якихось цікавинок, які дійсно українці не знають. Але бо було модно популярно їздити в Європу, в Туреччину, в Єгипет. Хоча насправді ти абсолютно права. У нас в Україні є дуже багато цікавих місць, і в Криму в тому числі. Ну, знаєш, от ми говоримо про красу і про те, як ми хотіли би її там, ти, наприклад, знову побачити, я побачити вперше. Я б хотіла ще поговорити про тих, кому дуже хочеться додому, про кримських татар, оскільки саме їх виселили з власного дому 9,5 років тому, майже вже 10 років тому, російські окупанти. І це ж, власне, не перший раз, коли Росія позбавляє кримських татар своєї власної домівки. Депортації кримських татар, вони були зі століття до століття. Якщо говорити про минуле століття, то в 1944 році радянський режим розпочав депортацію з Криму всього кримсько-татарського народу. Насильно вивезли близько 200 тисяч кримських татар. І за час депортації на загальне спецпоселення до регіонів СРСР в Центральній Азії відправили близько 188 тисяч кримських татар. Також так само їх вивозили на примусові роботи і до концтаборів, ну таких своєрідних. Власне, ну і зараз це продовжується. Так, це продовжується. Ну, Росія, вони спадкоємці цього всіх радянських репресивних моментів, так, репресивних історій. Вони прийняли повністю весь досвід Радянського Союзу по депортації, репресіям, геноциду і продовжують його застосовувати в кращих традиціях Савка. Інакше не скажеш. Це жахливо. Так, ми показували відео лише за 9,5 років, да, ось, правозахисники зафіксували 5 тисяч фактів порушення прав людини. 5 тисяч!
Тобто, це скільки навіть, там того це населення навіть, Криму по це навіть рахунку? Не велика країна, це от маленький регіон, ну, відносно маленький регіон. Так. І скільки історій, і заборонила ж окупаційна влада російська ця, вона ж заборонила, наприклад, Хізбут Тахрір. Це рух так само кримсько-татарський, якщо не помиляюсь. І, ну, і можемо тільки уявити, наскільки ці люди хочуть повернутися додому. Так, да, звичайно. І я тобі скажу, я теж коли читала про депортацію, власне, кримських татар, яка була майже століття тому, ти знаєш, наскільки це насправді жахливо, я просто собі, ну, я не можу собі уявити, як це, коли до тебе, ти просто займаєшся якимись своїми звичними справами, до тебе приходять люди з автоматами і говорять, ось в чому ти стоїш, все, збирайся і йди, все. І покидай своє майно, свою рідну домівку і просто виселяйся. Я читала історію, коли кримські татари були заради того, щоб зберегти життя своїх дітей, вони їх віддавали людям, які за національністю не були татарами, але жили в Криму для того просто, бо вони не знали, чи вони їдуть на розстріл, чи будуть вони живими взагалі після цієї депортації. І, власне, віддавали своїх дітей для того, щоб хоча б діти змогли вижити. Теж так само, коли зараз читаєш ці історії, ну, дуже-дуже співчуваєш. Теж читала про кримських татар, які після 14-го року вони виїхали з Криму, вони оселилися в Ірпіні. І знову ж таки Росія змусила їх покинути власну домівку, оскільки, ну, якби їхнього будинку по факту там майже немає, тому що вони купили квартиру і окупанти зруйнували фактично будинок. Тобто, фактично, кілька поколінь, ти абсолютно правильно сказала, кримські татари, вони переживають ось цей геноцид по факту. Бо, ну, давай будемо називати речі своїми іменами. І на це, напевно, лише здатні якісь ординці, як на мене, знаєш, тому що коли є люди, які живуть з покоління в покоління на своїй землі, вони, ну, так як ми, да, українці, вони не будуть десь там собі на когось нападати, бо у них є власний дім, у них є чим займатися, скажімо так. А от орда, яка як перекоти поле з одного регіону в інший регіон, просто і з головним завданням це захопити, знищити, зламати, зґвалтувати і далі піти. Ось така їхня політика. До речі, ти сказала про те, що кримські татари вимушені були їхати. От в мене є цифри. За останні роки після окупації Криму вимушено виїхало від 60 до 100 тисяч жителів. Із них щонайменше 30 тисяч – це кримські татари. Але, знову ж таки, це дуже такі узагальнюючі цифри. Це інформація українських правозахисників, власне. Дійсно, скільки людей втратили свої домівки, але Я ще хочу додати трохи цифр з приводу репресій та переслідування. Голова Кримсько-Татарського ресурсного центру Ескендер Баріїв повідомив, що лише за 2023 рік у Криму правозахисники зафіксували 173 затримання, 65 обшуків, 217 арештів, 186 допитів, етапування 68 випадків і майже 300 випадків порушення права на справедливий суд та понад 50 права на здоров'я. Ну, тобто, фактично, це відверті знущання із кримських татар, із людей, які з наших українців, які не згодні з російською окупацією, не хочуть просто так віддавати своє життя, свій дім, свою країну окупантам. Ну, і, власне, знаєш, найжорстокіше в цих всіх історіях, я так само читала багато історій з тимчасово окупованого Криму, це те, що людей позбавляють права навіть на самозахист. Їх, ну, це як в якомусь середньовіччі, кидають на якийсь підвал, родичам не кажуть, де людина, нікому не кажуть, адвокатів не пускають, не дають навіть права собі найняти адвоката. І просто з людиною не зрозуміло, де вона, не зрозуміло, що вона. Так, і окупантам абсолютно все одно. Людина хвора, не хвора, якщо там має, бо різні теж люди є, в когось можуть бути якісь хронічні, так, дуже серйозні захворювання, немає навіть можливості передати ліки, щоб хоч якось підтримати здоров'я людини, яку затримали. І це жахливо насправді. Але, знаєш, я пропоную трошки все-таки від
ось цих всіх жахіть перейти до того, що... Проміння надії? До проміння надії, так. До проміння ну, надії. Дійсно, так. Наші люди в Криму лишаються, вони чекають нас, вони, в принципі, всі, окрім тих... Силоміць чи не силоміць переселені ці русняві ці ісконні жителі Криму, да, які туди приїхали зі своїми російськими бумажками, які вони називають паспорт. Ну от, власне, наші люди в Криму вони лишаються і вони чекають повернення до повернення України, і ми чекаємо їх повернення. І отак от, вони борються з окупантами без зброї. Ворога жахають громадянським спротивом. Українці в окупації підтримують, а світові показують, що рашист нас не підкорив. Вони повідомляють захисників про пересування російських військ, аби 200 орків ставало більше. Завдяки ним український прапор майорить в окупації. А псевдореферендуми росіян зірвані чи під бойкотом? Це про активістів громадянського руху спротиву «Жовта стрічка». Тільки з тимчасово окупованого Криму їх більше 6000. Попри тиск росіян, вони продовжують чинити опір окупації. Квазівладу це неймовірно демотивує, твердить один із координаторів руху спротиву. Тому ворог намагається посилити так звані поліцейські та контрдиверсійні режими, які здебільшого суто пропагандистські. Створює фейкові матеріали про затримання чи арешти людей. Але це не лякає українців у Криму. Спротив на тимчасово окупованому півострові тільки зростає. Сімферополь, Севастополь, Ялта, Євпаторія та інші населені пункти – це Україна. Державна та патріотична символіка – жовті стрічки чи послання для ворога там це доводять. Справді дуже теплі, дуже приємні фотографії. Знаєш, завжди, коли я їх бачу, по-перше, я дуже переймаюся, щоб наші партизани там були цілі, в безпеці. Ну, а по-друге, дуже тепло стає на душі. Да, я з тобою повністю згодна. Коли дивишся з Криму, коли дивишся ось такі сердечки, як от ми щойно бачили на екрані, жовто-блакитні серця, які є в Криму, які є в Луганську, які є в Донецьку. Тобто люди там, українці є, вони хочуть повернутися, вони пам'ятають, і вони роблять все від себе залежне для того, щоб, власне, якомога скоріше, знову ж таки, доєднатися до України. Це дуже-дуже-дуже надихає, власне, і надихає нас, напевно, в тилу, і надихає наших захисників, які розуміють, що вони борються не дарма. І наводять страху на окупантів. Ну, ти ж уяви собі, ці, господи, як же ж підібрати слово, ефірне таке. Окупанти впродовж 10 років намагалися, ну, це ж спеціально, там, перенаселення русні на півострів. Репресії, арешти місцевих жителів, які не згодні так, з окупацією. Це ж спеціально для того, щоб там посіяти ось цей русський мір свій. І через 10 років такий потужний рух спротиву. Ти просто уяви собі, як окупантів там зжимається все всередина. І вони не можуть його придушити. Так, оце найголовніше. І вони не можуть нічого з цим зробити. Да, їх, звичайно, в їх цих всіх пропагандистських ЗМІ, оці браві звіти, що ми там 187 тисяч диверсантів унічтожено, 28 ешелонів іностранних найомників. Ну, це ж... Ми ж розуміємо, що це все брехня, бо ми щодня бачимо нові послання наших людей з Криму. Да, і не тільки. Якщо окупанти просто відверто брешуть про знищення якихось нацяти неймовірних десятків, сотень, тисяч військової техніки і тому подібне, то ми маємо конкретні цифри і конкретні факти саме знищення і відеопідтвердження. До прикладу, лише за 2023 рік на півострові окупованому було знищено комплекс ППО «Тріумф», ЗРК «Тор-М2», підірвані залізничні шахти та мости, були влучання у суднобудівний завод в Керчі, успішні влучання в казарми, нафтобази та склади озброєння. Я вже мовчу про кількість кораблів, які, власне, пішли за адресою крейсера «Москва». Грали в морський бій невдало. Так, бо давай просто будемо загинати пальці. Давай, я загинаю. Ти називай, я загинаю. Так, ви теж, до речі, глядачі, загинайте пальці. От дивіться, пошкоджені та знищені кораблі. Адмірал Макаров, Іван Голубець, Іван Хурс, Сергій Котов, Акула, Серна, Новочеркаськ, ВДК
ЛНК «Мінськ», підводний човен «Ростов-на-Дону» «Аскольд». Пошкоджень зазнали корабель «Павел Державін» і ракетоносій «Буян». Яка гарна цифра? 13. 12. Ах, ну тоді... Боже, яка гарна. Тоді чекаємо, щоб було... А це ж, знаєш, а це ми перерахували тільки великі судна, там же ж дуже багато ще катерів було. Угу. Не впорались із хвилями, назву це так, а такі, ті, що для патруля, ну, тобто такі маленькі рибьошки, їх же ж теж там було. Так, було чимало знищено. Так. І, до речі, я в цьому контексті сміялася, бо читала в російських пабліках, що у Кремлю місцеві чиновники, які, власне, ну, розуміють, що їм доведеться відповідати там перед своїм начальством за те, що, власне, у них немає тепер Чорноморського флоту, вони тепер на повному серйозі розповідають, що проти Криму насправді була застосована кліматична зброя. Тобто, чому, от, власне, був величезний шторм, чому, от, власне, у них такі проблеми з кораблем, тому що, да, от кліматична зброя. І так само, до речі, це трішечки не в тему розмови, але так само цю кліматичну зброю згодовують зараз по темі замерзаючої Росії. Тобто у них рветься все абсолютно, і сидять там десятки тисяч людей без опалення в мінус 30, тому що кліматична зброя. Я знайшла причину цього. Екологи про це говорили багато разів, кілька років тому, коли будували ось цей так званий Кримський міст, що він змінив неабияк взагалі флору, фауну, підводний світ. Так от, якщо ви хочете, щоб Росію не топило, терміново беріть з собою все, що є підручні засоби, і їдьте руйнуйте той свій міст. Точно. Ну, він все одно буде зруйнований, та? Ну, в нього немає вибору, він приречений. Просто якщо це зробите ви, то вас перестане затоплювати, розумієте, нешановні росіяни? І знаєш, я тут ще перерахувала ці кораблі, як цікаво виходить. Іван Голубець виходить, що Голубець скис. Акула виходить, що потонула. Риба не в воді. Не в воді. Не відчуває себе акула, як риба абсолютно. У воді. Ростов-на-Дону, виходить, затопило. Причому не один раз. Боже, які приємні, знаєш, дуже-дуже приємні ці новини завжди. Дуже тішать нас. І нехай кожен окупант пам'ятає, у Криму в тому числі, що карма – штука така. І покарання буде для кожного. А щоб його пришвидшити, наші партнери нам в цьому допомагають. Так, звичайно. І наші кримчани, які залишаються там, які нас дивляться в тому числі, то знайте, що ми з вами, наші серця з вами, і ми знаємо, що дуже скоро настане той день, коли Крим – це Україна. І Україна відвоює собі півострів. Ну, а ми йдемо до Давосу. Україна в центрі обговорень. Напередодні завершився Всесвітній економічний форум у Давосі. Володимир Зеленський цього року відвідав Швейцарію особисто та мав слово перед учасниками саміту. Президент закликав країни Заходу посилити санкції проти РФ та врешті передати заморожені російські активи Україні. Також провів низку двосторонніх переговорів зі світовими лідерами та зустрівся з представниками великого бізнесу. Путін намагається нормалізувати те, що мало закінчитися ще в 20 столітті. Масові депортації, знищені міста і села та жахаюче почуття, що війна ніколи не закінчиться. Путін не зміниться. Ми повинні змінитися. Ми всі повинні змінитися такою мірою, щоб безумство, яке перебуває в голові цієї людини чи в голові іншого агресора, не перемогло. Нам потрібно здобути перевагу в повітрі для України так само, як ми здобули перевагу в Чорному морі. Ми можемо зробити це. Партнери знають, що необхідно і в яких кількостях.
бути сильне рішення цього року, коли заморожені російські активи, суверенні та олігархи будуть спрямовані на захист від російської війни та на відбудову України. Війна закінчиться справедливим і стабільним миром. І я хочу, щоб ви були частиною цього миру. Ну і давайте долучимо до нашого ефіру Миколу Волківського, політолога-міжнародника, президента першого Міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколу, вітаємо вас. Раді бачити. Щиро вітаю, родні. Пане Миколо, на вашу думку, якими для України є підсумки Давосу? Тому що ми чули багато різних думок. Наприклад, там в офісі президента пан Шурма говорить про те, що у інвесторів до України практично нульовий апетит. А все ж таки це великий економічний форум і було багато сподівань, що багато інвесторів прийде в Україну. На вашу думку, більше позитивних все-таки підсумків для України чи негативних? Я би хотів виділити окремі частини результатів Давосу для України. І варто зазначити те, що ми пам'ятаємо, що напередодні 14 січня відбулася важлива зустріч в переддень початку Давосу, де зустрілися в форматі формули миру радники національної безпеки, і ми розуміємо, що в кількісно складова була найбільше під час всіх останніх чотирьох зустрічей, які відбувалися в Давосі. І розуміємо, що на даному етапі ми вже маємо потенційний саміт, глобальний саміт за мир, який вже так чи інакше був проговорений з міністром Швейцарської конфедерації закордонних справ Ігнацією Окасісом. Зрозуміло, що офіційна частина Давосу і рамки з 15 по 19 січня були важливі з точки зору і економічних результатів, зокрема для нашої держави. Розуміючи ті фактори, які там лідери великого бізнесу, зокрема і Девід Саломон, голова Goldman Sachs, і той самий Майкл Делл, голова компанії Делл, вони налаштовані, я в своєму особистому спілкуванні зрозумів, на підтримку України, зокрема на інвестиції в майбутньому. Зрозуміло, що на даних етапах доволі складно зробити якісь прогнозування, наскільки цей вклад буде вагомим і коли вони зможуть це зробити. Але такі позитивні тенденції існують. Ми пам'ятаємо 2016 рік, коли Клаус Шваб, президент Всесвітнього економічного форуму, вперше говорив про четверту промислову революцію, а так звану економіку 4.0. І зрозуміло, навколо цієї теми, навколо artificial intelligence, навколо штучного інтелекту і цифровізації промисловості, це була головна тема, яка в собі включала всі складові цифровізацій світу. І тобто навколо цього йшли перемовини, і так само до цього була залучена і Україна. Що можна сказати про Ukrainian House, який цього року отримав відзнаку Політіко як найкраща виставка, яка проходила на Давосі. Розуміємо, що ті дискусії, які лунали з 15 по 18 січня, з заохоченням і запрошенням політиків світових і відносно дискусій до України, то можна сказати, що ця тема залишається актуальною, підтримка України, і вона звучала впродовж останніх чотирьох днів на Давосі в Ukrainian House. Що стосується Ukrainian Breakfast, який був 18 січня на 7:30 ранку, ми пам'ятаємо, що до нього завітали президент Латвії, президент Польщі, також міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон, то можна сказати, що також ця традиція, вона залишається незмінною. На сніданку підтримували, також говорили про важливість підтримки України. Ну і підсумовуючи, на мою думку, варто зазначити той факт, що дуже багато хто цитував і ті ж самі заяви керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Зокрема, ми пам'ятаємо статтю, яку і інтерв'ю, яке дав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Тобто навколо України лунало все, що відбувалося в Давосі. А стосовно конкретних результатів, то ми маємо, що глобальний саміт за мир, як вже було зазначено 14 числа, має найближчим часом пройти в Швейцарській конфедерації. Нагадаю, що Швейцарія мала подібний досвід проведення
високих самітів, ми пам'ятаємо Женевський формат у червні 2021 року, саме у Віллі Лагранж тоді зустрілися вперше президент Джозеф Байден з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, напрацювали цей так званий швейцарський Женевський формат. Ми пам'ятаємо, тоді був президентом Ді Пармелан, який також повторював і важливість підтримки України. Зрозуміло, що ми маємо зараз нового президента Швейцарської конфедерації, який зміниться кожного року. Алан Берсе, минулий президент, відвідував Україну і також на рівні підтримки швейцарського суспільства зазначив про те, що підтримка економічна і гуманітарна буде зростати. Зрозуміло, що Швейцарія готова надати певний майданчик, зокрема міжнародних організацій, які знаходяться в Женеві, щоб надалі продовжувати відкрито говорити про проблематику і про державу-агресора Російську Федерацію і робити певні висновки. Тому, на мою думку, Давос з одного боку політично був вдалим в тому, що вдалося в цьому форматі провести зустріч формули миру, а друге в тому, що в економічній складовій також дуже багато світових тендензій були направлені для України, ну і для досягнення певних результатів. Тому побачимо, що буде найближчим часом, але я думаю, що найближча така велика конференція, яку ми будемо очікувати, це Мюнхенська конференція з безпеки, яка пройде вже за пару тижнів, може стати таким логічним продовженням напрацювання того, що було в Давосі в рамках формули миру. Пане Миколо, а як ви оцінюєте той факт, що нашому президенту Зеленському так і не вдалося зустрітися з китайською делегацією? Бо ми з однієї сторони бачимо, як все ж таки наші чиновники, наша влада намагається пробити ось цю стіну. Наприклад, буде вже скоро зустріч з Угорщиною, так, там з Петером Сіярто готується зустріч. Ось сьогодні маємо інформацію про те, що буде зустріч з Робертом Фіцо зі Словаччини. Тобто все ж таки намагаються знайти якісь отакі містки наша влада до тих країн, які не дуже дружньо ставляться до України. Китай зайняв якусь свою певну позицію. Чому не захотів Китай зустрічатися з Україною? Це пов'язано з тим, що все-таки вони продовжують підтримати Росію попри все. Чи, можливо, є якийсь ще варіант? Я би хотів би повернутися до квітня минулого року і згадати ту телефонну розмову, яка пройшла, півтора години розмова між президентом України і очільником Китаю Піднебесної. Зрозуміло, що Китай давав на планування і можливість зробити так звану там концепцію миру з поглядів Сі Цзіньпіна, яка буде найкращою і зможе вирішити всі питання, що стосуються Росії, війни Російської Федерації проти України. Ми пам'ятаємо наступний етап, який також варто відмітити в наших двосторонніх відносинах уже після повномасштабного вторгнення, коли спеціальний радник в Євразії, прем'єр-міністр Сі Цзіньпін, він завітав до України, Лі Хуєй. Він зрозуміло, що він мав певний досвід працювати на високих дипломатичних посадах і був колись послом Китаю в Російській Федерації. Тобто в цьому форматі напрацювання були, і це доволі зрозуміло, що ці зустрічі проводились. Стосовно того, що наш президент відповів журналістам, що не вдалося зустрітися на рівні там двосторонньому між Китаєм та Україною в Давосі, то президент Зеленський відмітив про те, що він готовий зустрічатися тільки з Сі Цзіньпіном на однаковому рівні між двома державами. Ми пам'ятаємо, як ця відповідь активно розповсюджували засоби масової інформації. Зрозуміло, що є над чим працювати, але певний зріз і певний вже кроки зроблені. Ми пам'ятаємо, що доволі важливим було той факт, що вперше там за останні роки відбулася важлива зустріч, яка проходила минулого року в Сан-Франциско між президентом Сполучених Штатів, а також Сі Цзіньпіном. І зрозуміло, що надалі формат, який існує зараз в реаліях між Китаєм і Сполученими Штатами, дозволяє говорити про те, що Китай не залишається там одноосібним прихильником чи товаришем дипломатичним для Російської Федерації. Тому побачимо, наскільки важливі ці тенденції будуть імплементуватися в наступних зустрічах. Але я думаю, що цього року, можливо, варто очікувати цієї зустрічі, якщо президент України буде запрошений на формат Великої двадцятки в листопаді в Ріо Де-Жанейро у Бразилії. Пане Миколо, я би вас хотіла спитати про таке. Ми розуміємо, що економічний форум у Давосі, попереду Мюнхенська конференція, вони є такими, знаєте, своєрідним вимірюванням середньої температури, так, по палаті. Зараз ми бачимо, як потужно в ЗМІ літає от інформація, і не тільки в ЗМІ, вже й
лідери країн Прибалтики говорять про це, що готуються до війни. Європа готується до війни і не відкидають такої загрози, що Росія може все ж таки піти на цей крок. І якщо не повномасштабне, да, якесь вторгнення, то принаймні якісь спроби вторгнення. Чи відчувалося це на полях форуму в Давосі, що міжнародні партнери, що лідери країн, вони дійсно приймаються цим питанням і думають про те, як захищатися у випадку такої загрози? Я думаю, що на рівні Міністерства оборони країн Європейського Союзу, країн-членів НАТО, є певні домовленості, що, можливо, будь-які там акти агресії Російської Федерації проти країн, які мають там кордон спільний з Російською Федерацією, які входять до НАТО, він реально існує. І ми розуміємо, що так само Польща, інші країни, можна сказати, вони так чи інакше можуть бути готові до цих провокацій з боку Російської Федерації. Зрозуміло, що про це йшла мова і під час останніх зустрічей, то, що відбувалося в Республіці Польща, ми знаємо, що про це заявляли неодноразово. Гітанас Наоседа, президент Литви, і ми бачимо в Латвії подібні заяви теж існують. Тому я би не відкидав, що в певній мірі будь-які провокації вони можливі. Але зрозуміло той факт, що відносно статті 5 НАТО і стосовно спільної колективної безпеки, і якщо починається боротьба чи якась там відкрита агресія проти однієї з країн, всі країни включаються в активні процеси для боротьби з державою, яка зробила цей акт агресії, цитуючи статтю 5 НАТО. Я думаю, що тут не варто відкидати той факт, що ми пам'ятаємо, що вже більше території спільні з НАТО та Російською Федерацією має Російська Федерація між Фінляндією. Ми пам'ятаємо, це близько там 900 кілометрів. Ми розуміємо, що певній мірі готуються розробки пакетних документів на майбутній саміт, який буде відбуватися в Вашингтоні цього року НАТО. І зрозуміло, що акти там чи будь-які загрози вони можуть бути там описані, чи переглянуті саме в цих документах, і можливо навіть будуть цитуватися в майбутній декларації фінальній країн НАТО. Зрозуміло, що країни глобального півдня, які також зараз активно долучаються до співпраці в рамках там системи колективної безпеки НАТО, ми пам'ятаємо і Японію, і інші країни, які були запрошені на саміт у Вільнюс. Тобто це говорить лише про те, що світова колективна безпека об'єднується проти держави-агресора, тобто недемократичних держав, зокрема, якої завжди залишалася тиранічною і терористичною Російська Федерація, тому це цілком логічно. Побачимо, що буде далі, але такі тенденції дійсно вони лунають з вуст високих очільників міністерств і відомств оборони країн, а також, зокрема, в засобах масової інформації, використовуючи інсайти, журналісти намагаються також це показати читачам. Пане Миколаю, тут в мене є таке питання, виходячи от з цієї ситуації, так, коли вже розуміють всі загрозу, коли про цю загрозу говориться вже відкрито. Ми розуміємо, що у НАТО є план для захисту Альянсу, так? Але з того ж боку і президент України це говорив, що війна не потрібна нікому. Чи не спонукатиме такий вже ризик якось пришвидшити, збільшити постачання Україні зброї чи нових домовленостей, да, якось підштовхне до нових оборонних якихось домовленостей, можливо, коли вже настільки всі відкрито говорять про такі ризики? Ну, дійсно, і цитуючи статтю Дмитра Кулеби на саміті і на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, де він говорив, що країнам західним варто залишити там живими там власне своїх громадян, і набагато легше зробити так, щоб фінансова допомога і військова допомога збільшувалася, щоб уникнути до будь-яких зовнішньо і зовнішньополітичних ризиків, а також загроз національної безпеки, що є цілком логічно. Але ми розуміємо, що на кожному з етапів зараз проводиться доволі клопітка, важлива робота. Ми пам'ятаємо з Сполученими Штатами, з Великобританією і з іншими країнами, які дійсно не так, як швидко, як би нам хотілося, надають нам цю військову допомогу, але зрештою ми її отримуємо. В певній мірі велика кількість цієї допомоги також є засекреченою, що зрозуміло з безпекових міркувань. Ми не можемо сказати, скільки насправді цієї допомоги прийшло. Ми пам'ятаємо, що країни там Європейського Союзу хотіли зробити так звану там кількісну складову, порахувати, скільки цієї допомоги було відправлено. Але зрозуміло, що
навіть ті країни, там, які там говорили, що вони не визначені цілком, там Угорщина чи Словаччина, які мають доволі складні там уряди, яких доволі важко нам було проводити двосторонні відносини, але ми маємо вже також позитивні тенденції змін. Як вже зазначалося, що 28-го числа Петер Сіярто вперше там завітає до Києва та проведе перемовини там з міністром закордонних справ України, також з Андрієм Єрмаком, і зрозуміло, що є це доволі важливим кроком. Ми пам'ятаємо, що Угорщина апелювала до так званих законів стосовно нацменшин, яка Україна зрештою прийняла, і зараз, як вони вже вважали, не порушує там права угорської нацменшини, яка проживає на Закарпатті. Це був такий позитивний крок до початку нового діалогу, зокрема з правлячою партією Фідес, а також з прем'єр-міністром Орбаном. Ми пам'ятаємо, що з Угорщиною на рівні президента ми також проводимо важливу роботу, і пані президент минулого року була з офіційним візитом в Україні. Від Угорщини під час останніх двох зустрічей на Мальті і в Давосі присутні були представники національної безпеки на саміті формули миру. Тому дійсно такі тенденції залишаються, вони продовжуються, і сподіваємося, в глобальній структурі відбудеться повна двостороння зустріч між Орбаном і Зеленським вже цього року. Пане Миколо, наостанок хотілося би ще у вас запитатись ось таке. Під час форуму в Давосі президент Зеленський зустрічався із африканськими лідерами, з представниками глобального півдня. І, власне, після цих зустрічей низка доволі серйозних ЗМІ, поважних, там, у тому числі, наприклад, «Голос Америки», написали з посиланням на чиновників у Євросоюзі те, що західні партнери України, вони закликали представників глобального півдня чітко пояснити Росії важливість дотримання статуту ООН і його основних принципів в інтересах глобальної безпеки. На вашу думку, чи здатні країни глобального півдня, які в тому числі входять в БРІКС, в який входить Росія, чи здатні вони якось повпливати на Росію? І чи захочуть вони впливати на Росію? На мою думку, важливими були зустрічі, які проводилися між президентом України, з президентом Руанди, Гани, з президентом Сінгапуру, а також з прем'єр-міністром В'єтнаму. Розуміючи ті фактори, наскільки там історично близькі були двосторонньо В'єтнам там з Російською Федерацією, наскільки часто проходяться певні зустрічі між Кремлем та цією країною, доволі важлива ця зустріч з точки зору зовнішньополітичних ініціатив і тенденцій. Я високо оцінюю якраз таки ці перемовини. Те, що стосується, що ми ще раз зустрілися з нашими постійними союзниками, з країнами Європейського Союзу, зокрема, як вже зазначалося, із прем'єр-міністром Бельгії, і ті зустрічі, які відбувалися там із іншими президентами, це показує ту тенденцію, що підтримка вона залишається важливою і вона продовжується. Тобто з країнами Африки, як вже зазначалося минулого року, доволі важливу роботу було зроблено. Ми пам'ятаємо, це почалося ще з жовтня 22-го року, коли вперше міністр закордонних справ Кулеба відвідав африканські країни. Потім ми пам'ятаємо, що влітку минулого року 9 президентів африканських країн відвідали Україну напередодні так званого російсько-африканського саміту, який проходив в липні в Російській Федерації в Санкт-Петербургу, щоб ще раз донести інформацію і зрозуміло отримати підтримку в цих країн. Тому країни глобального півдня для нас залишаються важливими, і Україна надалі буде проводити все можливе, щоб зблизитися дипломатично і неоцінено там розвивати надалі ці відносини. Ну і зрозуміло, що важливою була також зустріч між Ентоні Блінкеном та Зеленським, де ще раз повторилась важливість отримання фінансової допомоги, також військової допомоги з боку Сполучених Штатів для України. Зрозуміло. Пане Миколо, ми дякуємо вам, що ви доєдналися до нашого ефіру і так детально розповіли, власне, про підсумки дуже важливого саміту в Давосі. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Микола Волківський, політолог-міжнародник, президент першого Міжнародного фонду розвитку України. Ну і окрім офіційних заяв, були ще цікавинки різні на форумі в Давосі. Зокрема, український сніданок в Давосі провели на тлі картини художника з Маріуполя. На полотні авторства Микити Кадана зображена фраза «Stand with Ukraine». Слова написані вугіллям стільки разів, що їх майже неможливо прочитати. Картина є символом, що слова підтримки мають врешті-решт втілюватись в дії, інакше втратять сенс.
Підтримка знадобилася і держсекретарю США Ентоні Блінкену. Політик не зміг вчасно вилетіти з Давоса через несправність літака. На борту його Боїнга виявили витік кисню. Зрештою, Блінкену пригнали інший літак меншого розміру, тож його супроводу довелося летіти до Вашингтона комерційними рейсами. Власне, ви спитаєте в нас, чому ми поставили ці дві новини поруч. А от я зараз поясню. Бо якщо, міжнародна спільнота буде підтримувати Україну не лише словами, а й збільшить цю підтримку власне діями, то ми швидше зможемо завершити війну. Да. Чим найшвидше ми завершимо війну, тим швидше ми можемо відновити свою промисловість, зокрема літакобудування. Ага, зрозуміло. Тоді, так, ми зможемо відновити нашу мрію, відбудувати нову і подарувати її Блінкену, щоб в нього не ламався літак. Я вважаю, що це чудовий план, геніальний план. Якщо Блінкен не хоче затримуватись в аеропортах через поламку і несправності літаків, то треба задуматись і пришвидшитись. Так, ти права. Тим паче, що у нас в Україні виробляють дуже багато літаків, які фактично не мають жодних аналогів у світі. Це у нас і літак, це наша мрія, це літак Руслан. Тому я думаю, що потрібно американцям задуматися і представникам у Конгресі якомога швидше все ж таки проголосувати за фінансової допомоги, у тому числі і допомоги для України. Так, дійсно. І хочу сказати, що і поки ми свій літак мріємо про мрію, так, про її відбудову, ми гарно саджаємо на дно окупантські літаки. І хай вони навіть і не мріють про їх відновлення, бо за майже 2 роки Великої війни військовий авіапарк росіян значно збіднів. І ні, це не санкції. На гору Брухту наші захисники перетворили з десяток бомбардувальників типу Ту-22 та Ту-95, 3 повітряні пункти Іл-22М, 2 транспортні Іл-76 та ще 2 літаки-розвідники А-50. Крім того, вічний політ відправився за 3 сотні винищувачів і штурмовиків. Одна з останніх повітряних перемог українських захисників неба – це ураження над Азовським морем російського літака далекого радіолокаційного виявлення А-50 та повітряного пункту керування Іл-22М. Перший був збитий і вибухнув, другий із сильними пошкодженнями здійснив посадку в Анапі. У грошовому вимірі росіяни в один момент втратили понад $300 мільйонів. Повз таку подію аж ніяк не могли пройти користувачі соцмереж. Інтернетом шириться хвиля мемів та фотожаб. Привіт! Сама тут відпочиваєш? Таким міг би бути діалог А-50 з крейсером «Москва», якби техніка вміла говорити. Припиніть істерику, вони все скрінять і насміхаються. Такий допис був би доцільний у телеграмі «Файтер-бомбер», який підтримує російську агресію проти України. Знищення А-50 стало приводом і до появи анекдотів. Видали мені 2 купюри 50 і 100 рублів. 100 я розміняв по 10 рублів, а 50? А 50 в море впав. А ось жарт про метаморфозу А-50. Колись був літаком, а став морським дроном. І от тепер я зрозуміла, що ти мала на увазі на початку цієї години. Так, аналогів ні. Дійсно, на такому дійсно нема аналогів. Ну. То, так, ти права. Тепер ми завжди жартуємо, що російські кораблики – це доміки для рибок, будиночки такі. Ну, тепер в них є ще власний літачок. Так, користувачі соцмереж уявляють подальше майбутнє військового авіапарку загарбників. Ну, от, власне, підводний світ. Так. А тим часом, за інформацією головного розвідника України Кирила Буданова, у росіян залишилося всього 8 літаків А-50 у хорошому стані. Я просто нагадаю нашим глядачам, чому ми так взялися за цю тему і чому, власне, це реальна перемога для нас. Бо А-50 – це літак, який здатний контролювати повітряний простір, виявляти повітряні, надводні та наземні цілі, щоб спрямовувати на них свої літаки.
Власне, і станом на минулий рік, за даними різних експертів, на озброєнні Росії були 3 таких літаки старої моделі і 6 більш-менш удосконалених. Ну, в якому вони стані на даний момент, не зрозуміло. Тому, якщо ми перетворили на гору металобрухту, наші військові перетворили на гору металобрухту ось, власне, такий дуже серйозний літак, то це означає, що у нас буде набагато більше збережених життів. Це якщо в них було 3 таких літаки, один поплив плавати, то тепер у них лишилось їх 2 лише, так? Так, я так розумію, що це ж було 3 старих і 6 модифікованих. Тобто на даний момент там не зрозуміло, скільки їх, але щось, ти знаєш, не літає. Щось біля Криму там вже нічого не літає. Пам'ятається мені, які були класні такі фаєр-вечірочки на аеродромі в Енгельсі. Угу. І як після того літаки від гріха подалі, чогось їм не сподобалось це фаєр-шоу, їх подалі відігнали. І, знаєш, така, по-моєму, аж туди, ну, кудись, безвісти. Да. Іначе така дрібничка, а так приємно. О, так, це точно, я з тобою абсолютно згодна. От. І от, що стосується цього повітряного командного пункту Іл-22М, багато хто з експертів говорив, що пошкодження доволі суттєві і їх так швидко, враховуючи, до речі, от ти говорила, що про санкції згадувала, от, власне, теж в тому числі завдяки санкціям, дуже швидко не вдасться їх відремонтувати. І, власне, оця втрата усього Іл-22М, вона далеко не перша, бо у квітні 22-го року повітряні сили підбили Іл-22 на Донбасі. У літаку тоді сталася розгарматизація кабіни, і він аварійно сів на аеродромі в Ростові. Ось така штука. А, ще один Іл-22 було знищено у червні минулого року під час заколоту вагнерівців, теж руками, по-моєму, пригожинців. Щось вони нам стріляли і дострілялися. Так. Але як тоді це, знаєш, тактовно замовчали в російському інфополі? Ну, як завжди, тому що люди... Що? Мінус 3 літаки? Та в нас їх і не було ніколи. Да. Їх там немає. Це так само приблизно, як і з їхніми чмобіками загиблими. Да, звичайно. Що? 300 тисяч? Та в нас ніколи не було стільки. Так, 100% з тобою згодна. Або ж хоча б, знаєш, якщо раніше там хтось сподівався на ту на білу ладу, то потім ми вже чули про пачки пельменів. А тепер просто, от я читаю, теж наші військові експерти пишуть, що жінки, орчихи, вони... Ну, я називаю речі своїми іменами, пробачте мене. А вони тепер плачуться. Вони плачуться про те, що, власне, не можуть ніде знайти своїх чоловіків. Бо вони офіційно, ну, точніше, навіть або пропадають десь безвісти і числяться такими. І якщо навіть вони знають від їхніх там соратників, що чоловіки загинули, то все одно офіційно ніхто нічого не говорить, бо чи то лад немає для них, чи то вже пельмені закінчилися. Да. До речі, от ми говоримо про літаки, я би хотіла ще поговорити про цивільну авіацію. Давай. Ми розуміємо, що зараз Росія кидає всі свої сили саме на військовий сектор, так? І вони провели економіку на військові рейки, і просто якісь шалені, колосальні цифри з бюджету спрямовуються на загарбницьку війну проти України. А от тим часом цивільна авіація, вона ж так, її так само погано, ну, якщо м'яко кажучи, бо, знаєте, ми можемо довго говорити про те, наскільки добре працюють санкції, наскільки Росія навчилася їх обходити, але так чи інакше деякі санкції так і працюють непогано. Наприклад, місяць тому видання Reuters писало, що Росія на підтримку свого цивільного авіаційного сектору виділила 12 мільярдів доларів. Ну, тобто це шалені цифри. Виділили їх навіщо? Бо починають розсипатися потрошку цивільні літаки і постійні авіотрощі цьому
підтвердження ми можемо, не знаю, ми, мабуть, втомимося рахувати, скільки авіатрощ минулого року відбулося в Росії, я маю на увазі цивільних, да? І скільки літаків не було піднято в небо через несправності, скільки літаків було посаджено через несправності. Що тут казати? Ну, один з найяскравіших прикладів. Один маленький літачок з одним керівником ПВК, приземлився він невдало. Може якийсь гвинтик кому по дорозі вдало, випав. Кому вдало, власне. Для нього не вдало, для нас, звичайно, вдало. Для нас вдало це, коли падає все, що завгодно. Коли на автобази якісь там хтось курить, палить, бичочка свого кидає десь в резервуарчик з нафтою, воно так палає гарно. Як ти говориш класно, як мені подобається, як воно горить, так? Дуже, так, да, люблю. Я, в принципі, дуже люблю вогонь. А особливо, коли це вогнище палає у сусідів. Я так люблю подивитись, що там у сусідів за вечірка. Подобається хай мені палає, там, дійсно. Хай у них падають ті літаки, і нехай у наших хлопців та дівчат, які вдало збиваються літаки, буде дуже так, хороший зір і легка рука. Так, на завершення просто хочеться ще додати тут з приводу все ж таки літаків, що минулого року в Росії стало таке поширене явище, як авіаційний канібалізм. Цьому так навіть дали визначення. Це коли починають розбирати одні літаки для того, щоб полагодити інші. Так от, зараз у Росії 991 літак цивільний, із них 405 російського виробництва. Російське виробництво – це далеко не боїнги, які… Ці інші, там же ж вони просто взяті в лізинг, тобто фактично так, взяли так, в інших так, країнах, так. А тепер не повертають. Бо мали би повернути через санкції. Це, скажімо так, росіяни вкрали. Вкрали. Вони мали, да. Так. Але це ж все треба обслуговувати, а обслуговувати нема чим, оскільки санкції на авіаційному сектору вдарили дуже потужно, в принципі, по росіянам. Ну і тепер займаються на Росії авіаційним канібалізмом в надіях, що вони кудись долетять, але все, що можна сказати, вони не долетять, вони долітаються. Амінь. Так. Власне, на цій позитивній ноті, шановні глядачі, ми хочемо подякувати вам, що впродовж цієї інформаційної години ви були разом із нами.